Сьогодні українське місто. Над комбінатом Ілліча під час окупації висів український прапор. І Зінченка ставили до стінки, щоб він зняв той прапор. А він сказав, ні, я його не зніму. Із української сталі наші бійці робили загради позиції, коли їх обстрілювали. Тому я хотів би, щоб в мене було більше таких людей. Тому що треба порядок в країні наводити, хаос припиняти. Для цього треба розумні, енергійні, ініціативні, які здатні створювати, а не тільки розвалювати, як сьогодні в країні. Все розвалюють. А я хочу, щоб ми будували, щоб ми відновлювали єдність країни. Більше того, я хочу, щоб при владі були і представники Східної України. Подивіться сьогодні в уряді. Зі Львова, з Вінниці і з Києва. А де вся інша Україна? Навіть при комуністах завжди був баланс. Перший секретар ЦК партії в республіці завжди був висуванець місцевий. А у нас сьогодні уряд розказує про об'єднання країни, а при владі немає ні Харкова, ні Донбасу, нікого немає. В тому числі і на таких символах треба об'єднувати країну. Да, до речі, там розказують, що типа Ляшком хтось може керувати. Це можуть розказувати тільки люди, які погано знають Ляшка. От Юськова. Знає мене скільки років? Років 15. Таня, ти багато мною накерувалась? Ось Ленський. Скільки років мене знає? Років 22. Льоша, ти багато мною накерувався? Ні. Немає такої людини, хто може мною керувати. Справа я тому, приймаю рішення. Пан Зінченко підписував меморандуми. Пане Ляшко. Міністерство справ ветеранів. Рада підтримала звернення до Кабінету міністрів. Чи доцільно наразі створювати? Чи настане це таким міністерством, як і Міністерство інформаційної політики? Ні, Міністерство ветеранів повинно бути. У нас сотні тисяч сьогодні учасників визвольної війни. Питання реабілітації, соціалізації, забезпечення засобами допомоги. Працевлаштування, повернення до мирного життя, психологічні всякі допомоги. Звісно, повинно бути міністерство. Чому в Сполучених Штатах є? Чому є в Ізраїлі, в інших країнах? Так само в Україні повинно бути це міністерство. Саме тому ми голосували. Все, що пов'язано з допомогою ветеранами. Причому не тільки ветеранам визвольної війни зараз сучасної, а й ветеранам Другої світової війни. І колишнім афганцям, і ветеранам інших неоголошених воєн, де люди брали участь, бо їх радянська влада посилала. А потім, коли треба виконувати соціальні зобов'язання, кажуть, ми вас туди не посилали. Чи країни, яка вас туди посилала, вже немає. Країни, може, й немає, але люди є. І ці люди віддали своє життя, багато хто з них поранений, контужений, потребують допомоги. Ось минулого тижня ми були в госпіталі Дніпровському. Та багато військових, які виходять з госпіталя, вони не повернуться на фронт, вони підуть в мирне життя. Їм треба допомога, їм треба підтримка. І це надзвичайно важливо. Важливо, щоб при цьому гроші не розкрадали, які йдуть на програми підтримки ветеранів, інвалідів, учасників визвольної війни. Щодо імовірності дострокових парламентських виборів, знову чутки ці піднялися в кулуарах, і не тільки в кулуарах. Чи є ймовірність, чи є підґрунтя для того, аби говорити наразі про дострокові вибори, і чи готові ви і ваша фракція йти на переговори? Нема проблем, ми завжди готові, як піонери. Мене, до речі, піонери не приймали, дуже розумний був. А з комсомола вигнали за стіну газету, яку я редагував. Щодо готовності, ми готові, тому що наша політика правильна, і ми переможемо. Хто ініціює дострокові вибори? Президент Порошенко. Для чого? Ви спитаєте. Можливо, хоче добра країні, можливо, хоче кращого парламенту? Ні. Ініціює дострокові вибори з однієї причини, щоб утриматися на посаді, щоб через корупційні механізми виборів на мажоритарці привести до парламенту свою більшість і потім далі керувати, як вони керували до цього 4 роки. Оце їхній план. От для чого їм треба дострокові вибори. Вони не про людей думають. Вони думають про те, як їм за будь-яким способом, будь-які махінації утриматися при владі. Тому ми готові йти на дострокові вибори, але за умови зміни виборчого законодавства. У нас сьогодні стара корупційна виборча система, яка є джерелом корупції. І вони не хочуть її міняти. Влада, президент не хочуть міняти виборчу систему, тому що вони хочуть, щоб ця корупційна система працювала на захоплення влади і на їхнє збагачення. І тому ми наполягаємо на прийнятті в другому читанні закону про вибори на пропорційній основі, за відкритими списками, і пішли на вибори, і побачимо, як політична сила шановного Петра Олексійовича Порошенка пролетить, як фанера над Софією. Чи відомо вам, що пан Зінченко підписував меморандум у 2014 році із представниками ДНР? Я можу тут три питання, на які мені відповідати. Давайте я на ваше відповім, але спочатку цій чарівній жінці. Майте повагу. І лейбо туди одягніть.
ходите. Якщо купити щодо кадрових питань, я думаю, що вам вже купили. Вам мозги купити треба. На четвер запланований звіт Валерії Гонтарєва перед парламентарями. Чи вірите ви в те, що вона все ж таки прийде, прозвітує у парламенті? І щодо кандидатури Смолія, вже заявляли неодноразово, що не будете підтримувати. Чи знайдеться підтримка взагалі на вашому боку у сесійній залі серед інших фракцій, що їх призначать? Я дуже сподіваюся, що пані Гонтарєва прийде до парламенту і прозвітує. Більше 9 місяців вона перебуває у відпустці. Це взагалі нонсенс, такого в історії країни не було, щоб діючий голова Нацбанку 9 місяців перебувала у відпустці. За цей час трійню родить можна, а вона у відпустці перебуває. Обесцінюються вклади, обесцінюються зарплати, пенсії, а вона перебуває у відпустці. Її совість дозволяє перебувати у відпустці. Тому ми наполягаємо на тому, щоб пані Гонтарєва прийшла до парламенту, прозвітувала про результати своєї роботи, у тому числі відповіла на наші гострі запитання. І я переконаний, що і колеги з іншої фракції мають що запитати у цієї пані. І тільки після цього приймати рішення про її відставку. Що стосується пана Смолія, якого запропонував президент Порошенко, ми його не підтримуємо, тому що він не був у нас на фракції. І з його відповідей на наші питання стало очевидно, що вони не збираються міняти політику Нацбанку. Нинішня політика Нацбанку – це обезкровлення економіки, це дорогі недоступні кредитні ресурси для національного виробництва, це скорочення робочих місць і зниження рівня життя людей. От яку політику проводить Національний банк разом із нинішньою владою. Ми пропонуємо протилежну політику, щоб вливали дешеві доступні кредити в розвиток національної економіки, а не ходили, побирались по всьому світу, як жебраки, і щоб сприяли працевлаштуванню українців, збільшенню доходів українців. У Польщі сьогодні більше 2 мільйонів українців працює. Знаєте, чому вони там працюють? Тому що мінімальна зарплата в Польщі 500 євро. А в Україні 120 євро мінімальна зарплата. І тому всі ломанулися в ту Польщу. Колись моя мама в Польщу їздила, труси, носки, чайники і кип'ятильники туди продавали. І вони все з руками відривали. А сьогодні наші всі ломанулися. Тому що поляки зрозуміли, щоб у них була робоча сила, треба піднімати зарплати. А нам Міжнародний валютний фонд каже, зарплати не піднімайте, дешеві кредити не давайте. Вічно, як наркомани, сидіть на дозі залежності і дозі кредитування. Не розвивайте власну економіку, ходіть все життя до нас по кредитами і жебракуйте. А ми вам будемо умови виставляти. От їхня політика. Це політика глобальної глобалізації, від якої виграють сильні світу цього і програють сировинні економіки. Сьогодні Україна – сировинна економіка. Тому ми програємо, завідомо програємо. І нам нав'язують і далі таку структуру економіки. Чому вони ополчились проти нашого закону «Купуй українське, плати українцям»? Посол Євросоюзу, генеральний секретар одного із департаментів Єврокомісії. Хто тільки не робить заяви проти нашого закону? Тому що у них одна мета – щоб Україна була постачальниками робочої дешевої сили і дешевої сировини. Ми пропонуємо іншу політику – робочі місця тут, в Україні, переробка сировини в нашій країні, продукцію з високою доданою вартістю і, як наслідок, підвищення зарплат. От якою має бути політика, якщо ми не хочемо жебракувати. А нам розказують, від кредиту до кредиту живуть українці весело. Коли з нетерпінням чекали чергові рішення 23-го чи 25-го з'їзду КПРС, сьогодні чекаємо рішення засідання директорату Міжнародного валютного фонду. Замість того, щоб сподіватися на власні сили, розвивати власну економіку і створювати місця робочі для власних людей. А не за рахунок наших людей піднімати економіки Польщі, Португалії, Італії і усіх інших країн. Це неправильна політика, це сировинна політика залежності, консервації, бідності. І тому у цьому і полягає конфлікт інтересів, глобальний конфлікт інтересів. Вони хочуть бачити Україну залежною і слабкою. Я хочу бачити Україну незалежною і сильною через розвиток економіки, через підтримку науки, нові технології, високотехнологічне виробництво тощо. Минулого тижня я був в Запоріжжі, вчергове відвідав підприємство «Мотор Січ». Унікальне підприємство. Виготовляють наші гелікоптери. Ми закупляємо єврокоптери, в нас на «Мотор Січі» роблять не гірші гелікоптери. Друге, що роблять, двигуни для китайських винищувачів. 4 країни в світі виготовляють винищувачі. Сполучені Штати, Росія, Китай і Італія. Україна постачає двигуна для китайського винищувача. Ми можемо бути 5-ю країною в світі, яка може виготовляти винищувачі. Ми просимо в американців, дайте нам в обмін на ядерну зброю 5 джавелінів, і нам 2 роки розказують, що його десь везуть.
засоби захисту, контрбатарейної боротьби, джавеліни. Ми віддали третій ядерний потенціал в світі за 20 хвилин, підписавши меморандум, який сьогодні вважають необов'язковим і юридично незобов'язуючим документом. А власні підприємства високотехнологічні не мають жодної державної підтримки. Я вимагаю від уряду, від Ради національної безпеки і оборони, від президента України прийняти відповідну державну програму виробництва в Україні власного винищувача. Це високі технології, це робочі місця, це наукові розробки і це оборонна міць держави. Мати найсучасніший винищувач, який може виготовлятися на базі Антонова за участю Харківського авіаційного заводу, інших авіаційних підприємств із мотором Моторсічі. І таких прикладів, коли Україна може бути першою в світі, маса. Минулого тижня був в Дніпрі. На площі біля обладміністрації стоять макети ракет, які робив Южмаш. Коли останній раз вони робили ті ракети? Там люди у відпусках неоплачуваних і опалення немає. І ті ракети тільки на площі як пам'ятники залишились. Без господарності, без відповідальності і недалекоглядності. Тому що на одних ракетах ми могли б брати участь і в міжнародних експедиціях, і в інших акціях, і десятки тисяч людей у Дніпрі мали б роботу, і усе інше. От чим треба торгувати, а не сировиною, робочою силою, дешевою. Пане Лешко, чи відомо вам, що Юрій Зінченко у 2014 році підписував меморандум із так званими представниками ДНР і закликав українських військовослужбовців забрати блокпости від Маріуполя? Це не відповідає дійсності, тому що я був тоді в Маріуполі, і я причетний безпосередньо, на відміну від вас, який казки розказує, я безпосередньо причетний до звільнення Маріуполя. Господь це знає, і люди це знають, в тому числі і жителі Маріуполя. Я стверджую, що позиція керівників металургійних підприємств в Маріуполі у співпраці з нашими військовими сприяла тому, що сьогодні Маріуполь – мирне українське місто, яке розвивається. Якби 50 тисяч людей, які працювали на металургійних і працюють на металургійних підприємствах, підтримали терористів, Маріуполь сьогодні був би не наш. А вони працювали, вони залишились на боці України. Я вже сказав про те, що Зінченко, керівник металургійного комбінату Ілліча, відмовився під погрозою розстрілу зняти український прапор із печей Маріупольського комбінату і заслуговує тільки на повагу і підтримку. І я хотів би, я ще раз наголошую, я хотів би, щоб таких, як Зінченко, в моїй команді було якомога більших людей. Це команда созідателів, команда будівничих, яка наведе лад в країні, дасть економічний розвиток і достаток людям. В балаклавах із петардами країну не відбудуєш. Можна розлякати останнього інвестора, який тут є. Будувати треба. Прийшов час збирати каміння. От Зінченко один із тих, хто збиратиме. Разом у моїй команді це каміння. Розкидане по всій країні. Меморандум вам не відомо. Мені відомо, що у вас проблеми існують.